першого – злочин чи інсценування? Хімікати у воді в річку Ірпінь скидають отруту. Поставили на паузу. Реорганізацію Вишгородської школи водних видів спорту відклали. Про це не тільки. Далі у підсумках тижня. Для вас працюю я, Анна Колівошко. Вітаю. Винні чи незаконно затримані? Справу про замах на одіозного ірпінського забудовника Валерія Пєшого знову слухали у Бородянці. На лаві підсудних – двоє підозрюваних. Замовником слідства вважає забудовника-конкурента Пєшого Володимира Абрамова. Усі підозрювані заперечують свою причетність до злочину. Детальніше розповість Галина Камінська. Кілька ударів ножем у шию та один у ділянку серця. Так, у жовтні 2018-го намагалися звести рахунки зі скандальним ірпінським забудовником Валерієм Пєшим. Один із підозрюваних у виконанні замовного вбивства Вадим Крикунов 2 роки перебуває під вартою. Іншого, Валентина Криницького, 6 місяців тому відпустили під домашній арешт. На судовому засіданні досліджують докази у справі. Прокурор просить дослідити й телефонні розмови підозрюваних. Водночас Крикунов не згодний, що вони стосуються справи. Що ми здійснюємо? Чому я опять должен їхати в тюрму, тобто, і там ці от мерзнуть? От ваша честь, от може прокурор об'яснити, що ми здійснюємо? Підозрюваний каже, його утримання під вартою вигідне самому потерпілому Пєшому. Пєший мошенник, тобто він вкрав об'єкт у чоловіка. Чоловік почав судитися. Далі це діло було сфальсифіковано для того, щоб украсти чоловіка гроші, посадити його в тюрму. Йдеться про підприємця Володимира Абрамова, на якого працював Крикунов. Саме його підозрюють у замовленні злочину. Кілька років тому Абрамов почав будувати торговельний центр на Гостомельській трасі, а Пєший з допомогою так званого чорного реєстратора переписав його на себе, стверджує адвокат підозрюваного. І за кілька місяців після цього на Пєшого напали з ножем. Оскільки цей магазин він став такою точкою соприкосновення боротьби між Абрамовим та Пєшим. Пєшому було дуже вигідно натякнути на те, що саме цей напад був здійснений саме Абрамовим і виконаний Крикуновим. Інший підозрюваний вважає, справу навмисно затягують. В сезоні не так все просто. Не просто там, ти не на курорті. Ти живеш в ужасних умовах. Так же само, як і Абрамов, которому 60 лет, і вже за 60, вони ждуть, щоб він умер. Щоб бізнес, який він буде відстоювати, якщо його випустять, і нікому було відстоювати. Адвокати підозрюваних вважають, що суд не має жодних доказів причетності їхніх підзахисних до злочину. Взагалі відсутні будь-які докази причетності Крикунова і Криницького до даного злочину. І я прошу прокурора, прошу суд, дайте докази, що саме ці особи причетні до скоєння злочину. Їх немає. Активісти взагалі сумніваються, чи не був напад на Пєшого інсценований. Валерія Пєшого випустили в терміну десь неділя. Чому так швидко випустили людину, яка потрапила до лікарні з тяжкими такими пораненнями? Це велике питання. Тут фінансовий інтерес, влияння самого Пєшого, який каким-то образом рішає, кому сидіти в тюрмі, у кого що забрати. Наступне засідання у справі відбудеться 18 лютого. Галина Камінська, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд». Все менше зелених насаджень і все більше висоток. Черговий ласий для забудовників шматок землі виставили на продаж. Тут серед лісу багато років працював дитячо-оздоровчий табір «Сокіл». Чи вдасться зберегти цю земельну ділянку від багатоповерхової забудови, з'ясовувала Марія Марчук. Ліс знову підніс. Наприкінці січня стало відомо, землю колишнього дитячого табору «Сокіл» у лісі продають. Принаймні, таке оголошення з'явилося на сайті «Аукціони України». Ірпінці вже були готові до того, що незаймані шматки лісу під постійним прицілом забудовників. Тож забили на сполох у соцмережах. Коли вже люди зрозуміють, що Ірпінь не гумовий, а забудовники всі гроші в землю не візьмуть? Дуже шкода, викуплять, вирубають ліс, забудують багатоквартирними будинками. Зникне ще один зелений куточок в Ірпені. А можна ж там побудувати школу і дитсадок, водночас максимально зберегти зелені насадження. Питання про земельну ділянку порушили на засіданні міськвиконкому. З відповідним запитом до міського голови звернувся депутат міськради Тимур Нагалевський. Голова Олександр Маркушин вже традиційно присипляє пильність виборців та активістів обіцянками. У нас є мета поучаствувати в аукціоні і 2 гектари перевести під загальну освітню школу.
Так що ми приймаємо зараз рішення, уповноважуємо наш відділ зареєструватися і проводити торги. Навіть на іншій земельній ділянці, де 3 гектари залишається, теж не може бути ніякої багатоповерхової забудови. Там рядом повністю приватний сектор, і про ніяких будинків 5, 6, 4, 3-поверхових і вище не може бути навіть мова. Я нагадаю, такі розповіді від міського голови та влади міста лунають не вперше. Та серед одноповерхової забудови продовжують впритул з'являтись нові висотки. Нещодавно на вулиці Українській серед приватних садиб викопали котлова під майбутній ЖК «Ютландія-2» забудовника Микити Томіна. А на початку 2018-го під виглядом будівництва нової школи на заплаві річки Ірпінь влада дала дозвіл на будівництво нового грандіозного ЖК. «Синергія Сіті» – так називається комплекс 72 поверхівок. Аукціон щодо ділянки, на якій був дитячий табір, відбудеться 22 лютого. Тоді ж стане відомо, хто став його переможцем. Стартова ціна цієї ділянки – 5 мільйонів гривень. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». Річку Ірпінь добувають звідусіль. Нещодавно ми інформували, що після спуску води в шлюзі водойма дуже обміліла. Цього ж разу в воді виявили сліди хімічних речовин. Активісти припускають, забруднена вода стікає з колектора, який нібито належить автомийці у селі Стоянка. На місце інциденту приїхали представники рибоохоронного патруля та екологи. Побувала там і наша Марія Марчук. На автомийці у Стоянці щоденно обслуговують десятки, а то й сотні авто. Хімікати, якими миють транспорт, ймовірно, стікають на землю, а звідти вже потрапляють до річки Ірпінь, яка тече під залізничним мостом. Якщо чесно, я взагалі в шоці від того, що тут відбувається. Я ще не бачив, щоб от Ірпінку отак от варварськи знищували. Сьогодні мийка отак от зливає, завтра Синергія Сіті почне зливати каналізацію. Післязавтра ми втратимо ще й нашу річку, як ми вже втратили майже земснаряд, наше величезне озеро. Ну, з цим треба боротися, причому боротися кардинально. Працівники Київського рибоохоронного патруля виявили біля водойми спеціальний колектор діаметром 1 метр 30 сантиметрів. З даного колектору витікала рідина прозора, невідомого походження, без різкого запаху. Поблизу знаходиться автомийка, тож можна припустити, що колектор її, власником колектора є автомийка. Юрій Яць говорить, скидання забрудненої води в річку може призвести до екологічної катастрофи. Як на водойму, так і на рибу. Що, це масова загибель, а також забруднення води. В подальшому це може вплинути як на купання, коли люди купаються безпосередньо. З'ясувати, що ж потрапляє в Ірпінь, на місце стоку приїхала представниця Державного агентства рибного господарства. Лаврентій Кухалишвілі допомагає їй набрати воду з труби для проведення аналізів. Ні, я вам скажу, що запах є. Є запах, так? Да. Не каналізації, но моюще. Такой, но не води точно. Далі фахівці вимірюють температуру річки. На термометрі нульова позначка. Це норма, кажуть вони. А ось кисню в воді більш ніж удвічі менше, ніж потрібно. І вміст розчиненого кисню на даний час 2,2 мг на літр кисню. При нормі не менше 6 для води рибогосподарських водойм. Це залежить від дуже багатьох факторів. Це необхідно проведення повного гідрохімічного дослідження води із даної труби. Чи знає ірпінський міський голова Олександр Меркушин про існування проблеми, дізнатись знову не вдалося. Чиновник зачинився у своєму кабінеті і відмовився від спілкування з нашою знімальною групою. Олександр Борович повідомив, що він не дає коментарі погляду. Тим часом фахівці вже досліджують воду з Ірпеня. Висновки мають бути вже до кінця цього тижня. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». Поставили на паузу. Рішення про реорганізацію Вишгородської школи водних видів спорту депутати міськради призупинили. Таким чином вони відмовилися від попередньої скандальної ухвали. Вона викликала невдоволення як у працівників закладу, так і серед депутатів Верховної Ради. Розкритикували це рішення і в профільному міністерстві. Галина Камінська продовжить тему. Призупинити чи скасувати у сесійній залі емоційні дебати вирішують, чи варто ставити на паузу рішення про реорганізацію школи водних видів спорту. Міський голова вже мав бесіду з посадовцями Міністерства молоді та спорту. Ці попередили, без їхнього дозволу реорганізація неможлива. Водночас Олексій Момот все ще сподівається на позитивний вердикт від міністерства. До моменту
погодження з Міністерством спорту і проведення аудиту. Прошу підтримати зупинку дії рішення про реорганізацію ЄСШ. Депутатка Тетяна Бражнікова не приховує обурення. Каже, школі просто відтерміновують вирок. Фактично це продовження реорганізації, тільки постфактум, уже опісля виправлення тих помилок, які були допущені під час прийняття першого рішення. Ні економічного обґрунтування, ні юридичного обґрунтування, письмового, як це повинно бути, ні пояснювальної записки, ні на доповідача на комісії, який ще вчора був запрошений, і досі немає. Зрештою, після виступів громадськості голосують. Рішення депутати підтримують, проте вишгородці невдоволені. Воно не несе за собою бажання йти на конструктивний діалог із громадою і з керівництвом школи. Це не говорить про те, що влада хоче співпрацювати. Незадоволений сьогоднішнім рішенням і помічник народної депутатки Ольги Василевської Смаглюк. Вона різко критикувала рішення про реорганізацію школи. Зараз за поданням міського голови було прийнято рішення про призупинку. Тобто воно призупинене. Тобто чи є підставою реєстратора тепер вносити відповідні зміни в державний реєстр, чи немає, це вже питання юридичне. Так? От, тобто зараз, по суті, було прийнято рішення, яке, ну, знаєте, такий напівкрок. Міський голова Олексій Момот непохитний, зазначає, говорити про скасування, а не призупинення рішення можна буде після того, як місто отримає майно школи. Скільки задаю питання невдоволеним, від адже основний їх фактор, на що вони посилаються, це те, що вони переживають за судьбу грибної бази. Ніхто з них не влаштовував акції протесту в районній раді, яка не передала місту, а залишила за собою їх майно, на якому вони тренуються. Найближчим часом на школу зводних видів спорту чекає державний фінансовий аудит. Я нагадаю, на земельну ділянку на березі Київського моря накинули оком забудовники. Їх пов'язують з одіозним депутатом обласної ради Ярославом Москаленком. Галина Камінська, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд». Затори, довжелезні черги на маршрутки і ще безліч незручностей через негоду. Хтось пробирається крізь снігові замети, а хтось кілька годин стоїть у заторах. Через Хурделицю проблеми з трафіком і на Варшавці – від Бучі до столичного КП. Як боролися зі сніговою стихією, там бачила Оксана Мусенко. Товстий шар снігу створив безліч незручностей для усіх, хто сьогодні вибрався із домівок. Серед них і водії. Дуже тяжко, дуже тяжко. Що? Дуже тяжко. Машини не ходять, грузовики перекрили дорогу. Дороги не чищені. Щоб виїхати з дому або звільнити місце для паркування, довелося взяти лопату. Володимир порається біля одного з бучанських офісів. Каже, сніг важкий, бо вологий. Я чищу, бо я тут працюю, допомагаю, щоб була парковка чиста. Утім, найважче доводиться комунальникам. Ще з ночі працює Анатолій, розчищає сніг на машині, яка в теплу пору року косить траву. Зараз 4 такі трактори допомагають боротися з природною стихією. З півтретьої ночі. І ще не відпочивали? Ну, зараз вже їду на базу. Ну, як справляюся? Об'єктів багато, ну, зараз буде підміна. Трактор не стоїть. Попри метушню та нерви, снігу радіють діти. Для дитини це класно, тому що санки, сніг – це дуже класно, тому що свободно можна погуляти, не думати про те, що десь асфальт. Сніг – це щастя, це класна погода, але коли сидиш вдома, дивишся в вікно. Зима цьогоріч показала нам, на що здатна, і ще просить набратися терпіння. Не варто сподіватися, що погодні умови покращаться найближчі дні. Синоптики обіцяють і надалі снігопади та морози. Оксана Мусенко, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд». Самотня старість на закинутій дачі. До наших журналістів звернулися працівники дачного кооперативу в селі Торф'яне на Бородянщині. Небайдужі люди повідомили, що у них на одній з дач живе старенька, яку залишили родичі. Бабуся живе у покинутому будинку без їжі та опалення. Більше про долю кинутої на призволяще розкаже Мілена Терещенко. Працівники дачного кооперативу заводять нас у цю хатину, де живе самотня старенька бабуся. Вам гості. Тут живе 80-річна Зінаїда Дмитрівна. Саме в цьому будинку, кажуть сусіди, син покинув помирати свою рідну матір. Ніякого відношення Зінаїда Дмитрівна до цієї дачі не має. Ну, як би незаконно проживають.
прописана вона в Оболоні, на Оболоні проживає. Син її привез сюди, кинули все. Старенька говорить, до цього жила у Києві разом з сином та його родиною. Привезли її сюди, нібито через постійні сварки з невісткою. Невістка ходить, все время проклинає сина. Ну, мимо мене йде і проклинає. Я один раз її не витримала і назвала її сучкою. Покинули 80-річну бабусю на дачі без грошей. От у нього говорить, у мене інших грошей не було, 20 гривень оставив. І все. Бабуся каже, зовсім нічого не їсть, бо нічого. Я кілограм на 40 похуділа. Я останнє время я майже не питалась, тільки воду пила. 80-річна жінка майже не рухається, каже, немає сил. Постійно скаржиться, що у будинку холодно, через це лежить у ліжку під трьома теплими ковдрами. Працівники кооперативу кажуть, пічка у будинку є, але затопити не можуть, бо вона на ладан дихає. Пічка, ви бачите самі, як в аварійному стані її топити не можна, вона або задихнеться, або згорить тут. Старенька все ще сподівається на дзвінок від сина. Навіть номер його гарно пам'ятає. А давайте зараз з вами спробуємо йому подзвонити. Намагаємося подзвонити з телефону пані Зінеїди, але на рахунку недостатньо коштів. Тож пропонуємо скористатися нашим телефоном, але слухавки так ніхто і не підняв. Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Жінка говорить, що так відбувається постійно. Зараз їй допомагають працівники кооперативу та сусіди. Помагаємо, я директор, людей підключили тут, кожен по чуть-чуть щось несемо, тому що, ну що ж, заморить чоловіка голодом. Люди просять допомоги у всіх небайдужих. Бросив маму. Слово «мама» треба розуміти не так, що ногами витирати, а мама є мама, що б не було там. Если возможно, я обращаюсь к социальным службам, к волонтерам, чтобы подняли. Мы это делаем резонанс специальный для того, чтобы человек просто не погиб. Без допомоги від небайдужих старенька не зможе довго протриматися. Мілена Трещенко, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд». Нова їдальня в старому корпусі школи. В одній зі шкіл Вишневого відреконструювали їдальню. Тут встановили сучасне обладнання і незабаром годуватимуть школярів за європейськими стандартами. Побувала в оновленій їдальні і наша Марія Марчук. Ще минулого тижня у Фейсбуці з'явилися світлини нової їдальні Вишнівської першої школи. Ремонт тут почався ще торік у листопаді. На цих фото можна порівняти вигляд приміщення до і після реконструкції. Через карантин батьків до школи не пускають, тож вони діляться своїми враженнями від новенької їдальні на основі побаченого в мережі. Ну, стало, звісно, краще. Стало прямо як так, як має бути, бо раніше це ж було навіть не для школи, я не знаю, я не знаю, на зоні. Правда? Да, ну, стало краще, але ще не бачили і діти ще не ходили. Очікуємо, що запустять, да, і що вона буде краще, ніж була. Запрошує до оновленого приміщення їдальні директор навчального закладу Володимир Плахотнюк. Спершу він показує залу, де харчуватимуться учні. Він з розрахунку відповідно санітарних норм має вміщати 90 місць. Зараз, оскільки є обмеження встановлені в зв'язку з карантином, це десь 60 місць. Тобто за один раз ми можемо посадити не більше 60 місць, тому що ми маємо витримувати дистанцію. А це вже харчоблок. Тут зробили капітальний ремонт та встановили сучасне обладнання за усіма освітніми стандартами. У цій кімнаті готуватимуть їжу. Пароконвектомат, пароконвекційна піч, ну, все необхідне до нього. Це котел для приготування рідких страв, це марміти з підігрівом, з охолодженням. Електросковорода, знову ж таки, електроплита з духовою шафою, холодильник, морозильник, тобто все, відповідно, знову ж таки, ми не всі, тут не було нічого, тут ні раковин не було, нічого, так, це те, що вимагається, воно має бути. Ну і інше обладнання, це і ті стоміс там, і сироварня. А от підсобні приміщення перетворили на санвузол для працівників їдальні. Тут також обладнали кімнати для миття посуду, підготовки овочів і для зберігання продуктів. Тут сира продукція, тобто тут зберігаються продукти, які привозяться і потім йдуть в переробку.
До ремонту у цих приміщеннях взагалі не мали права готувати їжу школярам. Адже за проєктом це була не їдальня, а котельня та квартира колишнього директора школи. Коли у 2019 році запровадили нові європейські стандарти харчування у навчальних закладах, Держспоживслужба заборонила тут готувати їжу. Можливо, пощастило нам в тому плані, що наш заклад був включений у державну програму і затверджений перелік закладів міністерством, наказом Міністерства освіти, з яких була, за яким з державного бюджету була направлена цільова субвенція на придбання обладнання. Це 1 мільйон гривень. Але умовами цієї субвенції було обов'язкове співфінансування з місцевого бюджету, тому 334 тисячі ще було додано із районного бюджету. Це виключно на придбання обладнання. Капітальний ремонт обійшовся у понад 2 мільйони гривень. Міський голова, депутати міської ради, вони прийняли на сесії рішення про передачу субвенції в розмірі 1 мільйон гривень в районний бюджет на виконання ось цього об'єкту. Переконали депутатів районної ради, що потрібно співфінансування ще в розмірі 1 мільйон, там не пам'ятаю вже конкретно суми. Харчуватись в оновленій їдальні зможуть безоплатно учні перших класів та пільгові категорії. Для них готуватимуть сніданки. Для інших учнів батьки можуть замовляти одноразовий обід. За нього викладатимуть за 30 гривень на день. Якщо зібрати деякі страви, які мають, плануються на включені в нас у двотижневе меню, то це різноманітні супи, борщі, суп з фрикадельками, гречаний суп, гороховий суп, борщ червоний український з пампушками. Якщо ми говоримо про другі страви, рис паелья в нас є, картопляне пюре, є в нас кебаб з сиром, є у нас м'ясні тефтелі, є в нас дуже різноманітні салати. Запрацювати реконструйована їдальня має після повторного обстеження та дозволу Держспоживслужби. Керівництво школи сподівається, що це відбудеться вже наприкінці цього тижня. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». З лану до столу. Натуральні молочні продукти віднині виготовляють і в Немішаєвому. В місцевому агротехнічному коледжі налагодили повний цикл виробництва. На презентації побували і наші кореспонденти. Він готується десь приблизно 5 хвилин, щоб дозолотити такої скориночки, щоб він добре просмажений був. Студентки Діана і Аня готують солоний сир на грилі і запевняють, що це смачно. Це сир, який спеціально вигорнув для того, щоб його можна було жарити. Він там більш придає йому смак, насиченість. Він набагато-набагато краще куштує до гарячих салатів. Крафтовий сир кількох видів, натуральне масло, різноманітні молочні десерти. Таке розмаїття смаколиків презентували гостям на відкритті нової лабораторії Немішаєвського агротехнічного коледжу, де переробляють молоко. Просторна лабораторія дасть можливість поєднати собі і наглядність для студентів, не тільки щоб вони подивилися, що є таке обладнання, а прийняти безпосередню участь у виробництвах, відтворити в деякій мірі реальні умови виробництва, які існують на переробному підприємстві, а також ознайомитися з основними процесами, які там відбуваються. Віднині ці смаколики будуть доступні усім охочим, каже директор коледжу Володимир Альохін. Це буде по замовленню для працівників, викладачів, студентів і тих, хто співпрацює з коледжем, і тих, хто хоче замовити продукцію. Продукція має бути не дешевою, бо вона з натуральної сировини, зроблена за усіма державними стандартами, каже гостя зі столичного університету Лариса Баль-Прилипко. Експертка додає, зараз бракує належного нагляду за якістю і за цінами. Керує більше торгівля, яка хоче, перше, подовжені терміни зберігання, низьку якість продукції, і звідсилять зразу йде така, знаєте, бажання деяких виробників зробити дуже дешеву продукцію. Сьогоднішні технології дозволяють зробити значно дешевшими продукти, зазначають експерти. Та вони лише імітують якість сировини. У наш час, коли 70-80, можливо сказати, 90% на наших полицях є фальсифікату, коли наша нація бореться за своє здоров'я шляхом знайти корисну продукцію для свого споживання, то, звичайно, навчання –
цьому фахівців, починаючи з технікуму, а далі продовжуючи в вищих навчальних закладах, це дуже велике досягнення. Молоко для виробів беруть із власної ферми коледжу. Чимало продуктів студенти роблять власноруч, аби зберегти смак крафтових молочних продуктів. Оксана Мосенко, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». Це ще не все, про що ми хотіли розповісти. В'язниця з молотка. Виправний заклад у Коцюбинському продадуть. Під загрозою забудови. Ірпінці борються за збереження парку Стельмаха. Знову гаряче. В Ірпені перекривали вулицю та трощили паркан. Місцеві кажуть, їм не сила далі дивитися на свавілля забудовників і місцевої влади. Тож змушені вдаватися до радикальних акцій протесту. Більше розповість Юлія Власенко. Громада проти багатоповерхівок. Ні будівництву ЖК «Ютландія-2». Такі написи рясніли на плакатах активістів, які вийшли перекрити дорогу на університетській. Згодом людей стало більше. Рятуйте місто! Геть бетон! Рятуйте місто! Геть бетон! Громада проти! Громада проти! Громада проти! Місцеві говорять, вже геть зневірилися у місцевій владі. Адже вона постійно заплющує очі на проблеми міста. Тож люди йдуть на крайнощі, перекривають дороги, щоб їх почули. На наші звернення, як до забудовника, так і до місцевої влади, до мерії, жодних результатів ніяких немає. Тобто займається така позиція, нічого не бачу, нічого не чую, нічого не говорю. Більшість висоток серед одноповерхової забудови зводили не законно, говорить правозахисник Віталій Купрій. Роблять це з явними порушеннями чинного законодавства. Що саме? Ухвалюють рішення про зміну цільового призначення земельних ділянок, які фактично не відповідають ні генеральному плану, ні плану зонування. Посилаються на документи, які є застарілими, нечинними вже по факту. І однозначно керує цим зараз пан Маркушин, міський голова. І я був на прийомі уже по цьому питанню з певними з групою ініціативної групи. Він явно захищає інтереси забудовника. Оксана Дудаленко більше 3 років бореться проти багатоповерхівки на вулиці Павленка. Говорить, зупинити хаотичну забудову міста можна тільки спільними зусиллями. Звісно, нам болюче і знайомі ці проблеми, які от у наших сусідів. Ще з півроку назад вони навіть не знали про наше існування, але нам допомогли інші активісти з інших гарячих точок. І зараз ми таким чином віддаємо свій соціальний борг, і ми просто об'єднуємося. І ми вважаємо, що ми більше досягнемо, якщо ми будемо об'єднуватися. З появою ще однієї групи активістів, які назвалися невідомими патріотами, напруга зростає. Чоловіки йдуть на будівельний майданчик комплексу «Ютландія-2». Вийди на вулицю! Поверни собі місто! Вийди на вулицю! Поверни собі місто! Обурені свавіллям влади та забудовників трощать паркан. На будівельному майданчику стає ще гарячіше. Радикально налаштовані молодики залишають будівельний майданчик. Правозахисник Лаврентій Кухалишвілі підтримує їхні дії. Тільки от такими методами можна щось добитися в нашому місті, в нашій країні. По-іншому воно не працює. Всі ці звернення до міськрад, всі ці заяви до поліції, до правоохоронних органів, прокуратури – це все не діє. Сьогодні, я думаю, забудовник Томін зрозуміє, що в приватному секторі багатоповерхівки будувати не можна. Його приватну власність ніхто не забирає. Але йому просто сьогодні показали, що тут забудови багатоповерхової не буде. На місце інциденту прибула поліція. Правоохоронці з'ясують обставини конфлікту. Юлія Власенко, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд». Пустити під ніж і забудувати можуть Ірпінський парк імені Михайла Стельмаха. Боротьба за його збереження триває вже не один рік. Влада роздає обіцянки та нічого для цього не робить. Тож за справу взялися активісти. Небайдужі підозрюють, спочатку можуть забудувати 5 гектарів парку, які зараз у приватних руках. Потому така ж сумна доля може спіткати решту території зеленої зони, де обіцяли облаштувати сквер. Далі – Поліна Бойко.
Парк Стельмаха, що між вулицями Натана Рибака, Северинівською та Варшавською, єдиний шматок недоторканої природи у цьому районі. Та вже майже 10 років ця зелена зона під загрозою знищення. Частина парку досі в приватних руках. А за 3 гектари зеленої зони судова тяганина тривала 8 років і закінчилась перемогою громади. Насправді 3 гектари – це сквер, якщо за розмірами брати, бо парк це більше повинен бути. А 5 гектарів досі залишаються в приватній власності, вони не судяться по них, не діють там, не ведуть перемовини з власниками, щоб їх повернути якось в комунальну власність. І вони кажуть, от захисникам, там, зокрема нам казали, ну ми 3 зробимо, а ви 5 бігайте захищайте, вам типу легше буде. На 3 відсуджених гектарах у міській раді планували зробити сквер. Проте інформації щодо кошторису ні плану об'єкту, то досі ніхто в очі не бачив. Тож люди побоюються, що 5 гектарів парку, якими володіють приватники, забудують. Як тільки зробиться сквер на 3 гектари, 5 гектарів буде під забудову. Це для забудовника буде просто дорожче стануть квадратні метри. Вони поставлять паркан бетон, як ми на заплаві бачимо, наймуть охоронну фірму з тітушек і буде під забудову. Це ще один мікрорайон. Пані Галина живе на розі вулиць Натана Рибака і Северинівської. Можлива перспектива висоток під вікнами є ж ніяк не ті. Залишився оцей єдиний кусочок цього лісу, цього повітря. Нічим буде тоді дихати. Все, дивіться ось, що тут може бути за ці многоэтажки. Скло, машини, запаху нема, сонця нема, все. Денис Тимошенко переймається долею парку, організовує толоки, екофестивалі та кіновечори. Цими акціями активісти привертають увагу місцевих до проблеми. А цьогоріч активісти вирішили зібрати підписи ірпінців під зверненням до міського голови. Наша мета – відстояти всі 8 гектарів, щоб там був офіційний парк і могли відпочивати люди, діти, і домашні тварини. Тож у міській раді Ірпеня активісти передали колективне звернення панові Маркушину. Також зажадали пояснень щодо долі парку у фахівців земельного відділу. У нас питання з Держгеокадастром. Поки йде у нас з Держгеокадастром, так би мовити, переписка, нас футболяють. Тож чи вдасться зберегти парк Стельмаха і надати йому статус рекреаційної зони, буде зрозуміло вже незабаром. А наразі боротьба за зелену зону триває. Поліна Бойко, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд». З молотка йдуть не лише земельні ділянки, а й в'язниці. Першим серед українських СІЗУ хочуть приватизувати Ірпінський виправний заклад. У Мін'юсті ще торік оголосили великий розпродаж буцегарень. Тож вже незабаром в ізоляторі у Куцюбинському може з'явитися господар. Більше розповість Юлія Власенко. Це Ірпінський виправний центр. Він вже у березні першим серед українських в'язниць піде з молотка. Земельна ділянка майже 8,5 гектарів, 28 тисяч квадратних метрів приміщення з підведеними комунікаціями та зручне розташування. За 2 кілометри від столиці. Держава не здатна утримувати законсервований заклад, пояснюють посадовці Мін'юсту. Його закрили у 2019 році, він 2 роки не функціонує. І приблизно всі наші об'єкти закриті, їх на сьогоднішній день вже 35 об'єктів, які ми аналогічним чином будемо виставляти на продажі, вони від 3 до 5 мільйонів гривень на рік все одно держава несе видатки на їх утримання, оскільки має охороняти як режимний об'єкт і підтримувати комунікації в належному стані. Стартова вартість Ірпінського виправного центру – 220 мільйонів гривень. Аукціон оголосять вже за кілька днів, кажуть у фонді держмайна. Після оголошення аукціону у всіх потенційних інвесторів і всіх зацікавлених буде один місяць на ознайомлення безпосередньо і зі самим об'єктом, на ознайомлення зі всією документацією на сайті Фонду державного майна, зі всією в тому числі первинною документацією, документацією щодо земельної ділянки, документацією щодо приміщень. І вже в другій половині березня буде проведений безпосередньо сам аукціон. Тож стіни, які стоять пусткою, вже скоро поповнять держскарбницю. Однак не всі охочі зможуть поборотися за заклад. В учасників торгів має бути прозорий капітал. Не допустять до аукціону громадян країни-агресорки. Сам об'єкт продається як окремі об'єкти нерухомого майна. Він не продається як єдиний майновий центр, це продається як об'єкт, окремі об'єкти нерухомого майна, перелік цих об'єктів, і відповідно не буде жодних постприватизаційних умов для інвестора. Зрозуміло, що якщо він схоче тут розвивати знову ж будівництво, девелопмент, це вже будуть питання знову ж з територіальною громадою. Після першого аукціону вивчать усі нюанси, тож продаючи інші заклади, намагаються
намагатимуться уникнути помилок. Наступними з молотка підуть Львівська та Одеська в'язниці. Нагадую, українські виправні заклади розпродають за ініціативою міністра юстиції Дениса Молюськи. Юлія Власенко, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд». Не знають, за що голосують. Засідання селищної ради у Гостомелі відбуваються по-новому. Гостомельські обранці без обговорення схвалюють потрібні для влади рішення. На засіданні ділили нещодавно ухвалений бюджет, створили депутати і муніципальну варту. З кого беруть приклад і чи всі задоволені новою організацією роботи в селищній раді? Далі в сюжеті. Перше питання порядку денного – зміни до бюджету селища. Більшість підтримує рішення без обговорення. Водночас, чому виникла необхідність терміново перерозподіляти кошти, депутати не знали. Кажуть, жодних проєктів вони в очі не бачили, тож вимагають пояснень у голови Юрія Прилипка та секретаря Анатолія Трапея. Анатолій Михайлович, ви висновки комісії зачитайте, тоді раз ви все знаєте. Зачитайте висновки комісії. Буде надруковано на сайті селищної. Незадоволені такою непросорістю представники громадськості, які прийшли на засідання. Цікавлюся, на що витратять кошти у секретаря селищної ради. Анатолій Трапей запевняє, гроші підуть на соціальні об'єкти. У нас теж, звичайно, є такі серйозні напрацювання щодо, наприклад, Горинська школа. Ну, так сталося, що немає туалетів всередині приміщення. Є туалет на вулиці, у нас три приміщення, в Горинській школі три приміщення, і треба буде в кожному цьому із приміщень або добудовувати, ну, в основному добудовувати. Сформували обранці громади виконком селищної ради, до нього увійде 29 людей. Нагадаю, на минулому засіданні депутати не могли проголосувати за це рішення через кадрові суперечки. Каменем спотикання стала кандидатура очільника спілки атовців Олексія Табачука. Зрештою, його в виконкомі не буде. За 17 проти 1 утрималось 8. Рішення прийнято. Перейнялися депутати статусом Гостомеля. Вважають, селище має стати містом. Тільки знову ні належної аргументації, ні обговорень. Секретар ставить на голосування це питання без обговорення, а більше слухняно його підтримує. Обурені порушенням процедури депутати залишають залу. За 18 утрималось 4, рішення прийнято. Наступ... Практика голосувань з голосу давно стала традиційною для Ірпінської міської ради. Вочевидь, у Гостомелі вирішили перейняти її. Про те, що гостомельські депутати орієнтуються на ірпінських колег, свідчить і останнє рішення. Під завісу засідання створили муніципальну варту. На це витратять зо 5 мільйонів гривень. Зазначу, таке комунальне підприємство давно працює і в Ірпені. Тамтешнє формування захищає інтереси влади та забудовників, а фінансується з міської скарбниці. Марія Марчук, Олексій Москаленко, інформаційна агенція «Погляд». Беззаконня в міській раді. В Ірпені ігнорують вимоги закону про доступ до публічної інформації. На офіційному сайті вже давно не оприлюднюють проєктів рішень, які мають розглядати депутати. Чому місцеві депутати та чиновники не хочуть працювати у правовому полі, наші журналісти разом із правозахисниками з'ясовували в апараті міської ради. Ні розпорядження про скликання, ні порядку денного на сайті. 25 лютого має відбутися наступна сесія Ірпінської міськради. Про питання, які розглядатимуть на засіданні, вже говорять у кулуарах. Та й тільки того, бо ж земельні питання в Ірпені традиційно окутані таємничістю. Я вже знаю точно, що засідало декілька комісій міської ради, на яких розглядалися в тому числі земельні питання, там 100 приблизно їх перелік, які плануються розглядати на наступній сесії. Тобто це вже внутрішня якась інформація, я так розумію, хтось шури-мури крутить, там темні оборудки хоче прокрутити і вкидає цю інформацію вже на розгляд депутатських комісій. Процедуру про скликання сесії, яку чітко регламентує закон, порушили, наголошує правозахисник. Як мінімум за 10 робочих днів розпорядження проведення сесії навіть за 2 тижні, за 15 днів. Розпорядження міського голови про проведення сесії, потім починає збиратися постійні комісії міської ради. І згідно такого порядку денного, який затверджений міським головою, розглядає ці питання. Одночасно це все оприлюднюється на сайті Ірпінської міської ради. Громадськість знає
про що буде йти мова, і відвідує ці засідання постійних комісій. Чому в міській раді не дотримуються закону, намагаємось дізнатися у секретарки міської ради Анжели Макеєвої. Ви можете вдати офіційний запит, я вам відповім. Ні, запит вже ж не вдасться, вже треба буде відповідати. Ну давайте поговоримо конструктивно. Вибачте, я зараз не можу, я зараз зайнята. Ну так що ви, чому ви тікаєте від нас? Я не тікаю, я знаходжуся ще на робочому місці. Скажіть, будь ласка, скільки можна почекати? Я вам відповіла, для преси я не буду давати ніякого відповіді. Тож про порушення закону чиновниками міськради запитуємо у депутатки Оксани Нечитайло. До засідання комісії треба оприлюднити проекти порядків денних. Ну, кого? Тобто, порядки денних комісій? Будь-чого, я вважаю, що це відкрита інформація. Це ви вважаєте, у нас розміщуються проекти рішень на сесії за 10 днів. За 10 робочих? Давайте я перевірю, чи будуть ці всі проекти зі всіма додатками. Якщо вони будуть на сесії, вони будуть розміщені. Ні, ну за 10 робочих, через 2 дні. От, але проекти порядку денного цієї комісії ніде не було оприлюднено. Порядок денний наступної сесії з'явиться на офіційному сайті 15 лютого, каже Оксана Нечитайло. Адже він, за словами депутатки, має бути розміщений за 10 календарних днів. Тож Віталій Купрій нагадує пані Оксані закон про доступ до публічної інформації. Проекти нормативних рішень органів місцевого самоврядування оприлюднюються за 10 робочих днів. Робочих. Но ми діємо згідно нашого регламенту. Оце воно, значить, регламент ухвалили незаконно. Оце теж питання до пані секретаря. Це вон її сфера відповідальності. Значить, треба вносити зміни і з'їхати по закону. Я прошу, приділити увагу цьому. Посадовці міськради самі підказують журналістам теми для наших подальших сюжетів. А щодо наступної сесії, то і порядок денний має бути опублікований на офіційному сайті не пізніше 10-11 лютого. Якщо ж він з'явиться пізніше, це вже буде порушенням закону, кажуть правозахисники. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». Без даху над головою та засобів для життя. У такій скруті опинилася родина ірпінців. Кілька днів тому пожежа майже дотла знищила їхню домівку. Погорільцям важко самим дати собі раду. Адже всі вони – люди з інвалідністю. Чи не залишилися потерпілі наодинці з лихом, дізнавалася Оксана Мусенко. Майно, яке родина збирала упродовж життя, за лічені хвилини забрав нещадний вогонь. Прикро і те, що не стало документів та грошей. Господар цього будинку на вулиці Садовій, 23, згадує подробиці пожежі, яка виникла в його помешканні увечері 7 лютого. Чому зайнялося на другому поверсі дому, чоловік досі не може збагнути. Забігали коти, собаки, знаєте, потім як щось стало падати зверху. Ну, на етажі почутись. І такі, як фейерверки. Пожильці кажуть, рятувальники приїхали вчасно. Полум'я загасили швидко, тому вогонь не встиг заподіяти лиха сусіднім будинкам. Проте й вони трохи обгоріли. А от пан Григорій з родиною залишився просто неба. Погоріло все, мені нема де зупинитися, нема де жити. Я ночував де попало, значить, знімав ось у кілька знайомих, одалжував. Ну, як би то, щоб мені хоч ніч десь перебути, переночувати. На допомогу потерпілій родині одразу прийшла сусідка. Людей одразу ми забрали до себе, бо потрібен був обігрів, потрібно було викликати швидку допомогу, бо люди були у важкому фізичному стані, в плані здоров'я, бо люди були в шоці. Тож зараз подружжя разом із сином ночує та харчується у сусідки. Але їй самій важко дати раду погорільцям, які до того ж мають інвалідність. Я дуже прошу владу, організації благодійні надати достойні умови тимчасові цим людям, які потребують на даний момент саме житлового питання. Не залишилися байдужими до чужого лиха й чоловіки з навколишніх вулиць. Вони взялися розбирати другий поверх помешкання, який згорів ущент. Координує помічників голова квартального комітету, до якого входять 10 вулиць. Плануємо дочистити повністю все згарище, привести площадку, тобто цей майданчик колишнього другого поверху до того стану, з якого можна розпочинати нове будівництво. Микола Степанюк каже, що вже вдалося знайти бригадира, який готовий частково відновити другий поверх. Зробить це задарма. Але щоб роботи закінчити повністю, необхідна додаткова фінансова допомога. Хочу поблагодарити всіх людей, які допомагали, поблагодарити сусідів, Іру. Всіх волонтерів, які допомагають, то це все дорого.
как память. Дорого, потому что мы своими силами это все строили, делали. Мои дети и я в тому числе. Потерпіла родина лише починає оговтуватися після наслідків руйнівного вогню. Погорільцям вкрай необхідні тимчасове житло, речі щоденного вжитку та продукти. Оксана Мосенко, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд». Якісний інтернет з максимальною швидкістю. Провайдер Best розпочав масштабну модернізацію мережі у Бородянській ОТГ, аби місцеві мешканці могли користуватися послугами якісного інтернету, а згодом і телебачення. Яке обладнання встановлюють, дізнавалася Поліна Бойко. Компанія Best почала надавати інтернет-послуги у Бородянській ОТГ. Для цього придбали та модернізують інфраструктуру попереднього провайдера. Замінюють застаріле 100-мегабітне обладнання на гігабітне. Системний адміністратор Андрій Балин розповідає, процес модернізації триває вже близько 2 місяців. Поміняли практично на всіх домах. Ну, це десь процентів 80. Вже стоять нові комутатори. Нові будинкові комутатори, які встановили у під'їздах багатоповерхівок, суттєво покращили швидкість інтернету у кожній квартирі, розповідає Андрій. Ну, ось це старі комутатори, які ми знімаємо з будинків. І от таких 2 комутатори ми замінюємо на 1 такий крутезний новий комутатор, який дозволяє включити 48 клієнтів і кожному надати гігабіт швидкості. За 2 місяці модернізацію Бородянської ОТГ замінили майже всі комутатори, і відтепер понад 5 тисяч абонентів можуть користуватись якісним інтернетом. Кількість абонентів Бесту збільшується як і в багатоповерхівках, так і в приватному секторі. В свою чергу компанія пропонує безкоштовне підключення та вигідні умови для тих, хто хоче змінити свого оператора. Підключення все в стандартному режимі, тобто людина телефонує на підтримку і там подає заявку. Тобто ми перевіряємо, якщо є технічна можливість, то заявочка береться в роботу. З питань техпідтримки усі користувачі Бородянської ОТГ можуть звернутися у офіс провайдера, що знаходиться по вулиці Центральна, 425Г у Бородянці. Тут ми плануємо відкрити центр обслуговування абонентів. Ну, наразі тут можна поки поповнити тільки свій рахунок. Ось стоїть термінал, поповнення без комісії і миттєво зараховуються кошти на ваш рахунок. Такий же самий термінал стоїть ще у будинку культури в Бородянці і в Загальцях біля вокзалу. Наразі у компанії планують завершити усі планові роботи по облаштуванню офіса, а також почати надавати послуги цифрового та аналогового кабельного телебачення у Бородянці. Поліна Бойко, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». Це була вся інформація. Слідкуйте за свіжими новинами «Погляду» також на наших сторінках у Фейсбуці, Ютуб-каналі та на нашому сайті www.pogляд.tv. Побачимося, бережіть себе!